Цьогоріч відпочинок на півдні України на берегах Чорного моря через тимчасову окупацію став неможливим. Ми вивчили можливості відпочити у межах Кіровоградщини та дослідили найпопулярніші, на нашу думку, місця. Українські Мальдіви. Є таке місце в селі Пантаївка під назвою Морозівський розріз. Ще його називають кладовищем мертвих екскаваторів. Це місце було одним з найбільших буровугільних кар'єрів країни, яке з часом заповнилось ґрунтовими водами. Довкола вугільного розрізу можна покататися на квадроциклах. Пляж у Катеринівці під назвою Катеринівка Біч Резорт. Водойма утворилась на місці колишнього кар'єру. Знаходиться за 20 кілометрів від Кропивницького. Дістатись туди можна громадським транспортом. Вхід до зони відпочинку платний. Для дорослого – 100 гривень, а для дітей до 12 років – безплатно. На пляжі є Wi-Fi, волейбольна площадка, столики під тіньовою сіткою, вбиральні та роздягальні. Тут можна пограти у волейбол та стрибнути з двоярусної вежі у воду. На території діє кафе та бар. Біля Знам'янки є місце, де можна відпочити від цивілізації, поринути в українську історію та ковтнути свіжого повітря. Це музей-садиба «Гайдамацька Січ». Він знаходиться за 55 кілометрів від Кропивницького. Саме тут родина власників знайшла елементи побуту скіфів та козаків. Одноденне відвідування садиби разом із частуванням, повноцінним комплексним обідом з козацьких страв та екскурсіями обійдеться в 150 гривень з людини. Є можливість залишитись в українській хатині з ночівлею. Можна відвідувати і перенову скелю, на якій у минулому знаходилося старовинне капище та біля якої загадують бажання. Також є три колодязі, що мають різний смак води, і гайдамацьку криницю, яка розташована на відстані 2 кілометри від садиби. Тут вас проведуть і до Чорного лісу, і до пам'ятника козаку Мамаю. Парк «Готель Скіфія» розташований на березі річки Ташлик в селі Захарівка, що знаходиться за 54 кілометри від Кропивницького. Доїхати можна автобусом. Тут можна поплавати на каяках чи катамаранах, прогулятися територією та орендувати житло на час перебування. Ціни від 900 гривень за добу до 4800 гривень. «Скіфія» також пропонує послуги риболовлі з встановленим лімітом. На території розташований ресторан з панорамним видом на річку. Також влітку діє розважальна програма, яка включає ігри, майстер-класи та міні-диско. Вхід на територію становить 50 гривень. Білий пісочок та різнотрав'я. За 15 кілометрів від міста є село Червоний Кут. На березі тутешньої водойми створили 6 пляжів. На території розгорнуті фруктові сади, висаджені по голландських технологіях та екзотичні рослини. У Червоному Куті можна також порибалити. А от у селі Карбівка є хутір «Козацька долина», що розрісся навколо однієї старої хатини. Тут можна поринути в українську етніку. Є зоопарк, де утримують мавп, страусів, лам та кенгуру. Є місця для риболовлі та два облаштованих басейни. У корчмі на території хутора годують та ще й мають сироварню, де можна поласувати крафтовими сирами. Є можливість залишитись на ніч у готелі. Вхід на територію для дорослого – 50 гривень. Ковалівський пляж розташований за 3 кілометри від центру Кропивницького. Під час підготовки цього матеріалу цей пляж був найбільш заповнений людьми. Сюди приходять як дорослі, так і діти. Вхід вільний. Це місце було облаштоване містянами кілька років тому. Воно має засипаний піском вхід до річки, дитячий майданчик та багато вільного місця. Однак дозволу на купання тут від відповідних установ наразі немає. В межах міста знаходиться ще один пляж – Миколаївський. Він розташований за 3 кілометри від центру міста. Доїхати туди можна громадським транспортом. Вхід на пляж безплатний. Тут можна орендувати пляжні парасольки. Про найпопулярніші локації для відпочинку Кіровоградщиною ми запитали експертку з подорожі Олену Сідорову. Жінка об'їздила понад 100 різних місць відпочинку в області, а також відвідала архітектурні споруди, музеї і парки. У рамках проєкту «Мандруй Кіровоградщиною» разом з облдержадміністрацією була створена інтерактивна карта подорожей, де можна обрати місце для відпочинку та прокласти точний маршрут. Те, що особисто я ще люблю, це Кочубеївські штольні в колишньому Петрівському районі. Люблю під Кропивницьким невеликий водоспад, також він вже став популярним. А з початком війни я не їжджу так далеко по області, як раніше. Шукаю якісь такі місця, в які швидко можна поїхати перезавантажитись і повернутися до звичних справ чи роботи. Ну, це, наприклад,
такі сезонні можуть бути локації, там поле маків або поле льону, або невелике там озерце у нас в Кропивницькому. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.